Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. В студії з вами я, Наталія Гейман. І сьогодні наш експерт Олександр Хорєв розповість нам, чому ж все ж таки дорожчають або не дорожчають фрукти всередині літа. Доброго дня, пане Олександр. Доброго дня. Так, давно ми не бачилися, але плодовочевий сезон триває, новий плодовочевий сезон вже. Практично більшість позицій очікуваних цим літом нарешті вийшли в ринок. Так, погода трошки здвинула в нас сезони основних ягід та фруктів перших, саме суниці та черешні, і вийшли вони пізніше. В травні ми практично не бачили цих пропозицій, але в червні ці ягоди кісточкові з'явилися і для великого розчарування населення дуже по високих цінах. Да, саме ці перші фрукти вони отримали найбільш негативний вплив погодних умов навесні цього року через квітневі, а потім ще травневі заморозки. Заморозки фіксувалися по всій території України. Нічні заморозки до 1 червня, можна сказати, в останніх числах травня були заморозки. Потім травень, як повідомив Гідрометцентр, став одним з найхолодніших за всю історію, а це також не сприяло дозріванню перших ягід. І як результат, рання черешня, яку ще ми називаємо майка, вимерзла до 90, а в деяких господарствах до 100%. Ми її на ринку практично не бачили, а ті поодинокі пропозиції, мало того, що вони коштували величезну суму, а смакових якостей зовсім не було. Суниці втратили в середньому до 50% господарства. Це дуже великий обсяг і коштів, які планували взяти виробники в подальший бізнес, вони недоотримали це 50% як мінімум. Тому і суниця в нас дорога була і з початку сезону, потім, коли пішов вал з південних областей, це не можна було назвати валом, тому що загальні втрати показали, що пропозиція була дійсно незначна. Тому виробникам вдалося практично на рівні в середньому 50 гривень втримати в всіх регіонах ціну на суницю. І зараз це останні, може, пропозиції ранньої та середньої суниці, вони в такому ж діапазоні предлагаються на ринку, і дешевше ця ягода не буде. До речі, до слова, наші переробні підприємства, які щорічно заморожують, а останні 5 років збільшували потоки замороженої суниці на експорт, цього року практично не працювали з цією ягодою, бо ціну в 2 долари вони підняти не можуть з технологічних особливостей роботи і конкуренції на ринку. Як по словам самих представників цих комбінатів, ми будемо споживати в Україні імпортну марокканську, єгипетську заморожену суницю. Це непогано і це, мабуть, навіть краще, ніж би наморозили наші комбінати. Ми б тоді мали захмарні ціни на цю продукцію. Потім в нас пішли інші ягоди і тут, звісно, спрацювало в першу чергу це якби принцип хвилі. Перші ягоди були дорогі, за нашим опитуванням погодні умови практично не вплинули на розвиток малини, лохини, смородини чорної. І цих ягід буде зібрано приблизно стандартний обсяг, ну максимум 10% втрат від загального валового збору. Але виробники на першій партії знов ж таки продемонстрували свою готовність заробляти як можна скоріше і озвучували ціни в 2 рази вище, ніж минулого року, але підстав об'єктивних на це не було. Да, тільки одна підстава, що люди не наситилися першими ягодами, вони не отримали той обсяг вітамінів, який хотів. Тому, може, це також було підтримкою для високих цін. Але зараз бачимо, трошки ситуація стабілізується у сегменті смородини, малини. Щодня йде зниження цін, обсяги пропозицій зростають щоденно на ринку. Деякі мережі, гуртові компанії якось продовжують викручувати ситуацію, і особливо кияни дуже жаліються на високі ціни і на черешні, коли гуртом вона коштує 45 гривень, а біля станції метро 100 гривень. Звісно, це дуже високі ціни. Також малина
У роздрібній торгівлі ще вдається отримувати високі ціни, але гуртова ціна, як ми і прогнозували, знижиться щоденно. Малини буде вдосталь, переробні підприємства працюють, по малині будуть працювати, по вишні цього року, бо і 25-30 гривень на вишню, яка зараз утворилася, це ну, більш-менш нормальна ціна для переробників. І це ж стосується смородини. Лохина – це окремий вид бізнесу. В Україні ми стали споживати останні роки більше лохини, її виробництво зростає і дуже стрімко. Лохина – це експортна ягода номер один. Вона має як і смакові властивості, так і транспортабельність. Лохину можна везти всіми видами транспорту, включаючи авіа-авто, тобто це транспортабельна ягода, яку їдять у всьому світі, і вона є однією з самою дорогою ягод. Це продемонстрував минулий сезон, коли нашим виробникам вдалося отримувати ціну на лохину протягом всього сезону, незважаючи на коливання пропозиції на рівні 200 гривень. Це дуже високі ціни, і експерти, наша агенція навіть, ми давали зниження ціни при збільшенні пропозиції. Але тому, що був налагоджений експорт, постійно експортувалося, експорт втримує ціну на внутрішньому ринку. Не хочете брати по високих цінах в супермаркеті, ми продамо за кордон. І наше населення брало. Це ягода дуже смачна, дуже корисна, і головне, що ну, її споживання дуже звикаєш. І це продемонстрували українці. Дійсно, зараз в умовах карантину, деяких обмежень, купівельної спроможності населення є проблеми, і такі дорогі ягоди собі дозволити зможе не кожен. Тому наші виробники, які саме збільшували площі під лохиною, яких зараз будуть великі обсяги, саме от з перших чисел липня в нас лохина відкритого ґрунту піде масово на ринок, вони все ж таки розраховують на покупця з іншого боку кордону. Тому що це і валютна виручка, це більш при стандартні ціни, ну і перспективи для розвитку компанії, звісно. Очікувати населенню на низькі ціни на дану ягоду, от тут треба буде більш стриманим і заспокоїтися. Ми не можемо прогнозувати зниження цін на цю ягоду, якщо вона високої якості. Може щось, якийсь другий сорт, все це буде знижуватися, але якісна лохина буде дорогою. А що стосується овочів? По овочах ситуація, як завжди, самі величезні коливання ми бачимо у сегменті тепличної продукції, це огірок, помідор. Хоч з одного боку можна і не включати до товарів першої необхідності, але ці продукти є традиційними для українців. І погодні умови дуже різко можуть змінити ситуацію для цих продуктів, які вирощуються в відкритому ґрунті. Спека, дощі, вони моментально вбивають більшу частину врожаю, і тоді йдуть коливання. Тобто у нас надія на плівкові та стаціонарні теплиці, які дають стабільно в окремий час окрему кількість продукції. І тут також бувають перепони, так, для стабільної торгівлі. От зараз фіксували ще 3 тижні тому, коли ціна на ринку південних областей на огірок звалилася до гривні. Ніхто не хотів брати. Це гуртова ціна. Це гуртова ціна, да, бо вийшли і тепличні комбінати, там пішов трошки відкритий ґрунт, пропозицій було так багато. Але на минулому тижні зразу стрибок до 20 гривень гуртової в супермаркетах ми бачили на цьому тижні 34-35 гривень огірок. З чим це пов'язано? Перехідний сезон в тепличних комбінатах. Ми також маємо враховувати той факт, що ми в окремий час висаджуємо розсаду і збираємо. І не постійно йде заміна кожен день розсади, тобто замінюється окремий обсяг. І зараз ми потрапили в такий самий тиждень, і його дуже коригують погодні умови. Якщо, наприклад, йде пасмурна погода, чередується з сонячними днями, то більш довший буде період реалізації. Якщо, як в нас стабілізувалася, слава Богу, літня погода, і ми повірили, що літо буде таке, і огірки всі дотріли, і їх всі викинули на ринок пропозиція, потім вона зменшилась, а ще нова зараз, новий оборот, він ще не готовий. Тому от цих тижня, 5 днів, 10 днів достатньо для того, щоб ціна різко мінялася. Навіть такі коливання призводять до того, до появи імпортної продукції. Імпортери, вони не сплять, вони бачать. Якщо ціна доходить до окремої
планки, це втримують ціну не виробники. Хтось думає, що може хтось об'єднується, скупілює, там зговорилися і все. Будемо так про. Як я казав раніше, ціну формують два показника: попит та пропозиція. Тільки в нас там дійде до планки, імпортний огірок нам заїде, і ми будемо куштувати імпортну продукцію, а наші будуть, хто тримав, тримати далі. Тобто коливання бачимо зараз, але також хороша, добра новина, що от зараз на кінець тижня ціна на огірок стала просідати, на томати вона пішла трохи вгору, але ми прогнозуємо, що з середини до кінця місяця і на томати ціни просядуть, коли буде масова пропозиція з відкритого ґрунту. І ще на цю продукцію ми побачимо нижчі ціни цього літа. І це саме інформація для тих, хто може має на думку щось консервувати. Все не треба зараз думати, що це є пік і це така ситуація буде продовжуватися. По інших овочах, як ми прогнозували, цибуля це навряд чи буде бізнес-культурою цього року. Два роки поспіль тримали, заробляли на цибулі, насадили зараз величезні площі. Ну і маємо зараз цибулю сьогодні можна купити. От остання інформація менше 10 доларових центів. Це менше 2,50 гуртом. Коли розраховували отримувати 12-15 гривень, а в піки 23, як це було 2 роки тому навесні, про що ми вже розмовляли. Трошки підтягнули за останній місяць морква та буряк. Тут причина одна, це ранні в нас трохи відходять, пізні це ще не зовсім не розмова, бо це на осінь вже виходимо. І такі перепони ранніх і середніх сортів, періоди бувають, що є трохи дефіцит пропозиції на ринку. З капустою також заробляти буде важко цього року. Подивився дуже, це єдина культура, яка сьогодні, місяць назад і рівно рік тому коштувала одну ціну 4 гривні. Стабільність каже, що виробники не робили дуже поспішних рішень, як в цибулі, і не насадили дуже багато, хоча площі збільшили трохи. Ну і по картоплі зараз поки маємо високі ціни на цей продукт. Дуже бачили ми заяви і президента, і виробників, як ситуація в картоплі, це наш другий хліб. Але тут ми залежимо не від виробників, а від населення. І більшість картоплі, 90%, вирощується в господарствах населення. Тому, якщо приділяти цьому увагу безпосередньо вирощуванню в себе картоплі, ти не поїдеш в місто, як це було минулого року, коли вже в серпні місяці з сільської місцевості поїхали в місто за картоплю. Такого не було ніколи, і ми отримали самі високі ціни, саме величезний імпорт. І ну просто ми не зможемо жити без своєї картоплі, це наш другий хліб. Тому ми сподіваємося, виробники виростуть, вони в тому році виростили класну картошку. Вони ще й заробили хорошо, бо ціни були дуже високі. І в цьому році, я вважаю, вони справляться. Вони не розширювали дуже площі, бо скільки б один виробник не розширював площі, він на всю Україну картоплі не виростить. Це треба, щоб населення в сільській місцевості вирощувало для себе її достатньо. Тому ціни впадуть, якщо погода не буде цьому заважати, картопля буде зібрана і ціни будуть нижчими. На сьогодні маємо 11 гривень і ціна коливається з 9 до 11. В тому році така ціна вже була на цей час і вона вже не знижувалась. Ну, а ми сподіваємося, що все ж таки на картоплю піде вниз. Сподіваємося, що ціни на овочі та фрукти такі підуть вниз, як говорить наш експерт Олександр, тому що коли споживати наші фрукти та овочі, як не влітку, і коли як не зараз набиратися вітамінів. Куштуйте все, що зараз вирощується, і все, що дає нам природа, набирайтеся вітамінів на зиму, тому що літо коротке, а зима довге. Ну, так показує досвід. Дякую вам, пане Олександре, за те, що до нас завітали. Не прощаюся з вами, передаю слово своїм колегам. Не перемикайте телеканал «Відкритий».